Капітальний ремонт моста розпочали через річку Самара, що на Донеччині. Роботи проводять на відрізку дороги Олександрівка-Покровськ-Константинопіль. Про це повідомляє служба автомобільних доріг Донецької області. Дорожники планують посилити опори, відремонтувати стійки всіх паль. Крім того, на мосту хочуть встановити скло, пластикове перильне огородження. На мосту поклали новий асфальт. Загальною вартістю таких робіт становить майже 25 мільйонів гривень. Закінчити роботи планують до кінця наступного місяця. Реконструюють автошлях в рамках президентської програми України «Велике будівництво».